Обласний Святогірський санаторно-оздоровчий дитячо-молодіжний комплекс «Перлина» Донеччини урочисто зустрів Юрія Павленка, уповноваженого президента України з прав дитини. Основне завдання Юрія Павленка – наскільки виконуються доручення президента України та наскільки забезпечені діти усім необхідним для оздоровлення у дитячих таборах. Попередній аналіз кількох побачених їм дитячих закладів показав різний рівень – як у матеріальному забезпеченні, так і у вихованні. «Перлина» Донеччини ж потроху зростає, відбудовується. Та не тільки матеріальну базу досліджував уповноважений президента. Цікавився насамперед дітьми, їх поглядами та тією атмосферою, в якій вони виховуються. На відкритому зібранні, де були присутні діти зі святогірських таборів, вони ставили питання та отримували відверті відповіді. Патерналізм – це коли ти сподіваєшся не на себе, а сподіваєшся на державу, що держава за тебе все зробить. Навчить тебе, нагодує, дасть роботу, дасть хату і так далі. Але при цьому ставить певні рамки, за які ти вийти не можеш. Тому я не думаю, що треба нам відроджувати і робити єдину громадську організацію, да, в яку всіх зганять і всім вішати однаковий там галстук. От те, що на кожному із вас різний, це різна краватка, ви в різному одязі, ви маєте якісь різні інтереси. Ви їх для себе знаходите. В цьому і є цінність от політики, да, молодіжної чи політики дитячої. За півтори години Юрій Павленко відповів на усі дитячі запитання, запросив дітей спілкуватися у соціальній мережі на Фейсбуці. Крім яскравих моментів спілкування з дітьми, Юрій Павленко виявив ряд негараздів, відвідав пологові будинки Донеччини та зустрівся з людьми, скарги яких дійшли до президента. Людина, яка скаржиться вже президенту, значить, вона не отримала адекватної відповіді і підтримки на місцевому рівні, а це обов'язок. Обов'язок допомогти кожній людині, яка цього потребує, не допустити порушень будь-яких прав дитини. Тому я можу сказати, що на Донеччині є розуміння, якою має бути політика і чого вимагає президент від кожного конкретного керівника з тим, аби дитина в Україні почувалася щасливою, захищеною, і жоден, ні посадовець, ні будь-хто із старших не дозволив собі принизити дитину. Тому є багато роботи, є багато проблем і є багато завдань, які треба вирішувати і в цілому на Україні, і, зокрема, на Донеччині.